Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор 45 наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Чи можливо вилікувати плоскостопість? Плоскостопість є декількох варіантів. Тобто є динамічна, статична. І статична найчастіше плоскостопість, яку необхідно коригувати. Деякі ортопеди, вони можуть назвати критерії, не деякі, а всі ортопеди можуть назвати критерії, за якими ми встановлюємо діагноз плоскостопості. В першу чергу це є зміна кривизни стопи. Коли зміна кривизни стопи буде називатися плоскостопістю. Якщо це є статична плоскостопість, у нас є декілька елементів її корекції. В першу чергу це є укріплення м'язів стопи. Номер один – це є ходіння босоніж по відкритим якимось просторам. Це може бути десь на річці, це може бути в літню пору на відпочинку, може бути десь на природних ареалах, де ми можемо, подразнюючи стопу та м'язи, можемо сприяти їхньому укріпленню. Дуже часто цього недостатньо, і ми використовуємо різні фізіотерапевтичні методи, лазеротерапію, магнітотерапію, які приводять до того, що стопа стає пружнішою і є можливість ці м'язи потренувати. А також у більшості випадків в комплексному лікуванні, і коли у нас є необхідність вирівняти цю проблему, ми використовуємо фізіотерапію, а також послуги мануальних терапевтів, реабілітологів. Чому варто спробувати виправити плоскоступість? Тому що плоскоступість несе за собою певну проблему в майбутньому. Зокрема, це порушення постави, це проблеми з хребтом, це артрити різні, а також це є проблеми, пов'язані з болями у різних ділянках спини. Тобто це є поперековий відділ, грудний, шийний, а також у деяких випадках навіть описані проблеми з прикусом. Тобто уявіть собі, наскільки багато побічних дій є у цього захворювання. Чим небезпечне татуювання для здоров'я? У першу чергу татуювання небезпечне тим, що нам потрібно проконтролювати чистоту виконання цієї процедури. Нам потрібно точно знати, що в цьому салоні татуажу, куди ми плануємо звернутися, 100% немає повторного використання матеріалів. Тобто ми не повинні після когось отримати інфікуючу дозу, наприклад, гепатиту С, гепатиту Б, ВІЛ-інфекції. І тому дуже важливо проконтролювати наявність у тату-салоні автоклаву або стерилізаційної установки, яка допоможе уникнути інфікування, наприклад, оцими небезпечними вірусами. Тому що вони передаються тільки через кров, але або через забруднений інструментарій. Ми інколи маємо таку проблему, яка вимагає від нас проводити певні тести. І ці тести стосуються гепатиту Б, ці тести часто стосуються гепатиту С та ВІЛ-інфекції. І якщо, наприклад, є сумнів стосовно того чи іншого обладнання, є сумнів стосовно чи варто, чи не варто це робити, завжди варто пам'ятати про те, що ці захворювання, вони є досить небезпечними, тестування на них, а також перевірка тату-салону щодо дотримання цих санітарних норм, вони є дуже вчасними і рекомендованими для того, щоб вберегти здоров'я. Саме по собі татуювання, воно є естетичним. І цілісності шкіри значною мірою не порушує, однак має одне найбільш поширене ускладнення. Це є інфікування шкіри, наприклад, в тому числі бактеріальними збудниками. І може викликати нагноєння, а також інфікування цієї рани. Адже це є, по суті, зона, яка пошкоджена поверхня шкіри. І туди може проникнути будь-який мікроорганізм, забруднення або вірус. Тому після татуювання рекомендовано використання антисептичної пов'язки, а також використання певних антисептичних розчинів, які захистять від розвитку цих ускладнень.
Чи потрібно в період опалювального сезону користуватися зволожувачем повітря? Звісно, потрібно. В першу чергу потрібно пам'ятати, що є певні вимоги до температури в приміщенні, особливо там, де ми спимо. Якщо це мова йде про дорослу людину, то ідеальна температура для ночівлі – це від 18, дехто навіть каже, в деяких джерелах літератури 17-17,5, до максимум до 19. Чому? Тому що там, де ми спимо, повинно бути прохолодно, для того, щоб глибина сну була достатньою, щоб ми могли добре відпочивати. Якщо мова йде про дитячу кімнату, то фізіологічною температурою, такою найбільш сприйнятливою, найбільш адаптивною для дитини, є температура 22-24 градуси. В даному випадку ми повинні врахувати не тільки температуру, але і вологість. Чому? Тому що вологість повітря у дитячій кімнаті, там, де перебуває дитина, де вона грається, де вона спить, вона повинна бути в межах 50-70 градусів по вологості. Так? Ми повинні пам'ятати, що цей показник він є досить динамічним, оскільки може змінюватися в залежності від того, скільки разів ми провітрюємо кімнату, яке в нас джерело отоплення і як ми, наприклад, організовуємо циркуляцію повітря. Щодо зволожувачів, вони є декількох типів. І найкращий, найпростіший з них – це компресорного типу, які розпилюють просто рідину. Є омивачі повітря разом з зволожувачами, а також є зволожувачі, які іонізують повітря. Усі ці три такі гаджети, всі ці три механізми, вони дозволяють контролювати цю вологість. Як діяти, якщо вдома розбився ртутний термометр? Я скажу ті речі, які ні в якому разі не можна робити. Не можна панікувати. Не можна використовувати для збору ртуті пилосмог, пилосос, та не можна використовувати віник. Це необхідно пам'ятати, оскільки нам не можна створювати ядовиту, таку токсичну повітряну суспензію, так, разом з ртуттю. Варто пам'ятати, що ртуть відноситься до металів, а також це є отрута першого типу. Тобто ми повинні розуміти, що ртуть, вона може викликати дуже багато токсичних явищ у легенях, може отруїти організм і уразити нервову систему. Що потрібно робити? В першу чергу потрібно спокійно відкрити вікна та зробити такий невеличкий протяг для того, щоб був правильний обмін повітря. Далі ртуть неможливо зібрати руками, а також неможливо зібрати якимись металічними предметами. Для цього варто використати те, що підручно може бути доступно, це є скотч або якийсь засіб для, наприклад, який має клейку сторону. Це може бути клейкий папір, може бути той же скотч, може бути двохсторонній і так далі. Ми ловимо ці кульки ртуті, які, наприклад, розбіглися по підлозі, ловимо саме на цей скотч. Враховуючи, що ртуть має різну густину та різну вагу порівняно з водою, ми можемо її збирати у якусь ємність з рідиною. Зазвичай це може бути банка або якась пляшка. Що потрібно робити потім, після того, як ми зібрали? Ну, ні в якому разі її не можна виливати в каналізацію, не можна виливати її на вулицю, не можна її закопувати в землю, не варто її гасити або з'єднувати з якимось хімічними речовинами. Для цього у нас є чудова служба, яка називається 101. Це є служба надзвичайних ситуацій, яка допоможе виправити цю ситуацію, і можна буде здати її на утилізацію. Ртуть є надзвичайно токсичною речовиною і правильно зібрана в правильну ємність ртуть, вона не становить ніякої загрози. Якщо її залишити, то, звісно, повітря, яке циркулює в тому приміщенні, а також поверхні, вони будуть вже токсично забрудненими. Чи завжди корисний масаж при захворюваннях спини? На жаль, ні. Не завжди корисний. Все залежить від того, від ступеня порушення функції шийного відділу чи грудного відділу хребта. Ми повинні пам'ятати, що біль у спині – це тільки симптом.
І цей симптом може свідчити про багато проблем. Зокрема, це остеохондроз хребта, це може бути защемлення корінця, корінцевий синдром, це може бути якась пухлина, яку ми не можемо відчути або побачити. І ми тільки симптомом до обстеження може бути біль. Це може бути міозит, запалення м'язу. Тому спочатку потрібно визначити, чому біль з'явилася, звідки вона взялася. Якщо це є посттравматична біль, наприклад, наслідок якоїсь травми, і ми точно знаємо, що це пов'язано з травмою, ми можемо використовувати реабілітуючу процедуру, таку як масаж. Масаж є теж різних типів. Є дренуючий масаж, є масаж міоструктурний, який допомагає розслабити м'язи, які є защемленими або які є в гіпертонусі. Тому так само лікар-реабілітолог, лікар-фізіотерапевт або просто досвідчений масажист, він може визначити цю причину і порекомендувати найбільш ефективну техніку масажу. Варто пам'ятати також, що техніки масажу можуть бути з температурним впливом. Коли ми впливаємо температурно на розслаблення м'язів, зокрема це масаж мішечками, стоун-масаж, коли ми можемо температурою вплинути на сам тонус м'язів. Це дуже-дуже є такою ефективною і позитивною процедурою. Даю декілька рекомендацій практичних, які необхідно пам'ятати при виборі масажу. Користуйтеся послугами масажиста, який є сертифікованим, або він проходив спеціальне навчання. Не варто віддавати перевагу мануальній терапії без попередньої підготовки. Дуже важливим є фактор перевірки того, чи масаж показаний, чи не показаний. Для того потрібно у разі сумнівів відвідати фахівця або виконати рентгенографію того відділу хребта, який страждає. А також найкращий ефект від цих процедур буде в тому разі, якщо ми їх поєднаємо з фізіотерапією, наприклад, із плаванням або з використанням певних водних процедур, які підготують шию, спину, поперекову ділянку до проведення процедури масажу. Чи можна дитині одночасно робити кілька щеплень? Можна робити дитині кілька щеплень. Зазвичай щеплення є комплексними, тобто у більшості випадків ми, коли призначаємо щеплення, зокрема, на 2, 4, 6 місяців, ми використовуємо комплексні вакцини, які містять 4, 5 або 6 компонентів, в залежності від того, який ми вибираємо. Найпростіші щеплення із тих, які відомі, із тих, які актуальні на сьогоднішній день, це, наприклад, кір, краснуха, паротит, вони є теж трьохкомпонентні. Найпотужніше щеплення, воно містить 6 компонентів у своєму складі, це є шестикомпонентна вакцина. Дуже часто ми поєднуємо щеплення, які вводяться у різні ділянки тіла. Це є ліве-праве плече, ліве-праве стегно. Тобто у даному випадку ми можемо виконати 4 вакцини у 4 ділянки для щеплень. Скільки додаткових кілограмів може набрати жінка протягом вагітності? На це питання немає однозначної відповіді, тому можу сказати, що різні жінки по-різному набирають. Однак дуже часто це корелює з вагою самої дитини, тобто плодику, скільки вона може важити. Це, до речі, легко визначити шляхом контрольного зважування та шляхом УЗД-дослідження, яке може об'ємно це оцінити. А також кількістю навколоплідної рідини, тобто скільки рідини є в матці, яка оберігає дитину механічно. Це й буде той плюс до ваги, який у жінки може виникнути фізіологічно, так? Те, що стосується різних поглядів щодо плюс 30, плюс 20, вони, на жаль, не мають наукового обґрунтування, оскільки підвищений апетит у мами не повинен приводити до надлишкової ваги у мами у майбутньому. Порушення гормонального фону, який приводить до того, що мама хоче їсти за двох чи за трьох, воно так само не повинно псувати обмін речовин як мами, так і дитини. Тому до цього потрібно відноситися дуже просто. Мати на увазі, що харчування повинно бути дуже здоровим, не потрібно його множити на 2, на 3, потрібно відповідати своєму стану. Якщо, наприклад, є відчуття голоду і воно в шостий раз за день виникає, то, можливо, варто спожити щось не дуже калорійне. Бо використовувати дуже калорійні продукти постійно – це шкідливо як для вагітної, так і не для вагітної жінки. Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.